І на продовження випуску новин у нас актуальне інтерв'ю. Вітаю наших глядачів. Наш гість сьогодні Владислав Рахманов, начальник відділу сімейної гендерної політики та протидії торгівлі людьми Департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської облдержадміністрації. Доброго вечора нашому гостю. Тож, 30 липня – Всесвітній день боротьби із торгівлею людьми. Скажіть, будь ласка, у 21 столітті існує таке явище? Добрий вечір. Це дивно. На жаль, явище існує. Наша країна і наша область не є виключенням. Обсяг грошової маси, яка у цьому бізнесі кримінальному знаходиться, більш 30 мільярдів грошей. Цей злочин торгівля людьми у цьому 21 віці займає вже друге місце після торгівлі зброєю. Тобто за різними ознаками, різними статистичними даними, що стосується держави Україна. У всьому світі експерти міжнародних організацій нараховують 20 постраждалих осіб від трудової експлуатації і іншої експлуатації. Що стосується статистичних даних міжнародної організації з міграції, що стосується України, з 1991 року, за їхніми даними, постраждало 230 тисяч українців. Підкреслюю, це дані міжнародної організації з міграції. Що стосується інших статистичних даних, статистику веде і Міністерство соціальної політики, а з 2012 року Міністерство соціальної політики України є координатором національним з питань протидії та запобігання торгівлі людьми. І дані статистичні веде Національна поліція України. От за даними Національної поліції, потерпілих у кримінальному провадженні, а в Україні є окрема стаття 149 Кримінального кодексу України, яка зазначає відповідальність кримінальну за торгівлю людьми, саме три частини, за до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна для злочинців, які суд буде притягати до кримінальної відповідальності. От за їхніми даними 2000 осіб по Україні, ну а за даними Міністерства соціальної політики теж приблизно 2000 осіб, але Міністерство після того, як набув чинності закон протидії торгівлі людьми в 2011 року, який запрацював з 2012 року, то за їхніми даними, введено нове поняття особа, яка постраждала від торгівлі людьми, і такі особи Міністерство соціальної політики надає офіційний статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми. Тобто це не потерпіла особа в кримінальному провадженні може бути, це не тотожні поняття. А стосовно термін, який визначає законом по протидії торгівлі людьми та окремою постановою від 23 травня 2012 року номер 417 про порядок встановлення особи, статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми. Введено поняття особи, яка постраждала від торгівлі людьми. Особи, які отримують такий статус, мають певні гарантії, які передбачені статтею 16 цього закону. І це право на безкоштовне, підкреслюю, все безкоштовно, медичну допомогу, юридичну допомогу, допомогу в працевлаштуванні, допомогу у тимчасовому притулку, якщо це потрібно. Це після звільнення? Ні, це після звернення. Звернення. Це після звернення до відповідальних осіб. Але ж мають довести, що це злочинний бізнес, так? Торгівля людьми, це злочинний бізнес. Це мають довести. Як взагалі це виглядає зараз? Наведіть приклад, як це може виглядати і що має насторожити людину? Ну, по-перше, зараз, по-перше, є батьки, є діти і є всі інші, як кажуть, громадяни, тому що найбільш вразливі категорії осіб – це безпосередньо зараз, це саме найбільш розповсюджена в світі, в Україні на виключення, це вже виникла трудова експлуатація. Раніше була сексуальна, тепер трудова експлуатація. Чоловіків страждає більше і потерпають від цього злочину, жінок трошки менше. Окремо по Україні 975 статусів офіційних осіб, які постраждали від торгівлі людьми за 2012-2020 роки. Серед них 88 дітей. Да? Тобто, майже 10%. Це перевищення де це годин відбувається? Робочого дня? Ні? Ознаки, ну, сама торгівля людьми, от як положення закону, кримінальний кодекс трошки змінився, трохи послабили. Тепер важче стало правоохоронцям притягнати кривдників за цим злочином. Але от що стосується положень закону, вони писалися на підставі міжнародних документів, от закон розроблявся. Це угода, об'єктом якої є людина або дія, пов'язана з вербуванням, переміщення, перевезення або передача людини з застосуванням погрози,
шантажу. Людина введення, не хоче працювати, її примушують. Завжди з метою експлуатації. Це за полон, яке, так? За яке, і це і полон, і при, ну, три складові, де діє засіб мета. Мета завжди експлуатація, так. Завжди експлуатація. Або трудова, або сексуальна, або економічна, або психологічна. Ну і підвиди цієї експлуатації, це можливо використання осіб примусово у озброєних конфліктах, втягнення у злочинну діяльність, примусовий шлюб, видалення органів, тобто, ну, вона жебрацтво, примус до жебрацтва. Тобто цей злочин, він пограничний з іншими злочинами, і тому його досить важко доказати, але люди потрапляють, тому що хоч шукають кращої долі, цим користуються вербувальники, тому що коли вони обіцяють, люди довіряють завжди в пошуках кращої долі і не роблять ті елементарні речі, які б допомогли їм не потрапити у цю ситуацію. Давайте, аби вберегти, аби попередити зараз людей, розкажемо, як берегтися. Що має насторожити на початку цього По-перше, процесу? По-перше, повинні розуміти, що вони потрібно перед тим, як їхати, по-перше, перевірити, де знаходиться найближче консульство або посольство України у тій країні. Так. Є воно чи ні, або в найближчій країні, тому що не у всіх країнах є наші дипломатичні. Якщо це закордонний мешканець. Да, ну, стосовно України легше, а що стосовно закордону, тому що, ну, більш транскордонна експлуатація, вона більш в Україні, чим внутрішня, в два рази. Тобто орієнтуємо спочатку на транскордонну, там, де вони, люди шукають от роботу за кордоном, де менш вони захищені від наших державних установ, нашої країни. Що стосується далі, всі угоди підписувати тільки на тій мові, яку вони розуміють. Не підписувати документи, складені мовою, яку вони не розуміють. По-третє, завжди тримати... Мабуть, перше треба сказати, читати угоду, не, ну, просто читати, підписувати, обов'язково, а читати, текст. Ну, читати угоду, так. Да, і підписувати тільки те, що вони розуміють. Тому що якщо вони чогось не будуть розуміти, то це їм поважчить їхній захист, в тому числі і нашими консульськими установами. Тепер обов'язково, щоб рідні знали, куди вони їдуть, куди особа потрапляє у майбутньому, щоб обов'язково комплекти документів мінімум в трьох екземплярах. Один екземпляр, щоб залишився у рідних з тими документами, які їдуть. Один завжди тримати при собі, тільки один віддавати десь у користування і ніколи не віддавати оригінали. Паспорт з рук краще не випускати ніде. Тобто роботодавець не може брати ваш паспорт. Він може подивитися, не давати, тому що це поважує долю. Потім обов'язково, щоб рідні знали кодове слово, коли воно буде або написано, або якось произнесено, або доведена ця інформація. На тому випадок що, якоїсь на випадок, небезпеки. Якщо, да, якщо трапиться небезпека для того, щоб могли почати, розпочати надання допомоги, тому що без цього неможливо. І обов'язково пам'ятати про те, що в більшості країн потрібна робоча віза або довідка, посвідка на проживання, і без цього краще не їхати до країни, якщо немає офіційної візи або немає офіційної робочої візи. Якщо людина погоджується їхати без офіційних документів, без візи, ризик, це вже небезпека. Ризик небезпека. Небезпека. Так. Нелегали, це вже, ну, порушення. І інше до них відношення. Хоча, якщо людина поїхала, трапила ситуацію з торгівлею людьми, держава Україна надає захист таким особам, тому потім їм рекомендую звертатися до консульських установ або повідомляти рідних своїх, щоб вони звернулися в Україні, в кожній області, в кожному місцевій державній адміністрації. Є відповідальний структурний підрозділ за організацію встановлення процедури особи, яка постраждала від торгівлі людьми. Є відповідальні особи уповноважені. По нашій області це у нас департамент соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Відповідальна особа – це я, начальник відділу сімейної гендерної політики та протидії торгівлі людьми. У вас є якась гаряча лінія, мабуть? В нас є телефони. Гаряча лінія безкоштовно 527. Це лінія міжнародна. В цій лінії по кожній області нададуть відомості стосовно уповноважених осіб з боку управлінь соціального захисту населення, тобто місцевих державних адміністрацій, які визначені структурним підрозділом, та відповідальний телефон посадової особи, керівника управління боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми Національної поліції України. Обов'язково мобільний, службовий, адресу, розповідуть, від про що потрібно, яку допомогу потрібно отримати, як її можна отримати. Яке покарання очікує на злочинця, якщо про вину його доведуть? Я кажу, якщо, бо це, мені здається, це дуже складно, принаймні в нашій країні. У нас є випадки, от за цей час
мешканцями нашої області, яким Міністерство встановило статус осіб, які постраждали від торгівлі людьми, було 59 осіб, це офіційно зі статусами. Опитано, встановлено, це вже офіційно, з довідками. З них от були четверо було дівчат, 2018 рік випадок. От кривдника, це громадянин іноземної держави, можна вже сказати, вирок вже був, громадянин Турції, його затримали, він був вербувальник, він вивозив і наших мешканок, ну і громадянок були, і дві особи були не з нашої області. Так званий секс-туризм, і потім він вивозив до Турції, а потім йому сподобалося, і він став привозити сюди, організовувати такі вояжі. Тобто вони, громадяни Турції, можуть приїхати навіть без візи, у них якась така довідка, я бачив, що дуже спрощена процедура їм перетину державного кордону, і вони в нашому місті, і наше управління боротьби зі злочинами. Дуже вільно почуваються. Дуже вільно почувають, але наше управління боротьби зі злочинами заарештували, і це канал цей був перекритий, і от затримали, і оцей громадянин Турції вже отримав вирок 6 років. От. А він відбуватиме? Він відбуватиме на території України. Україні. Якщо держава Турція захоче його повернути, щоб він відбував покарання на території Турції, це міжнародні угоди для того, Україна з Турцією, я не пам'ятаю, ну здається, що має. Ну я не пам'ятаю, Турція з Україною приєдналася чи ні, але я сподіваюся про те, що приєдналася до Гаагської конвенції, і тоді за цим вона звертається до Міністерства юстиції. Міністерство юстиції в порядку, щоб держава Турція набув чинності вирок, винесений на територію держави України нашим українським судом. Суд Туреччини повинен буде привести у відповідальність злочин, скоєний на території України, до злочину відповідальність на території Турції, і тоді він перенаправлений на відбування покарання на території Турції. Таке теж можливо і в зворотньому напрямку. А термін максимальний до 15 років позбавлення волі, 49-ї 3-я частина статті з конфіскацією майна. Ну і на завершення останнє питання. Що має сприяти зменшенню кількості таких випадків? Обізнаність. Ми працюємо, от державні органи, Міністерство соціальної політики, над обізнаністю для того, щоб знали, ми проводимо навчання, семінари, телефон запам'ятали 527, і звертатися до місцевих управлінь соціального захисту населення, до відповідальних осіб або до обласної державної адміністрації, до департаменту соціального захисту населення. Будь ласка, якщо є такі випадки, повідомляйте, ми разом зможемо подолати цей злочин. Дякую вам. Дуже така повна інформація. Дякую, що прийшли до студії. Сподіваюся на зменшення такої негативної статистики. Дякую вам теж. Теж сподіваємося, будемо працювати у цьому напрямку. Я ще раз дякую гостю за розмову. Владислав Рахманов був у нашій студії. Глядачам дякую за увагу, за те, що були з нами. Залишайтеся на 9-му каналі. До побачення.